Мирон Старовецький – український педагог по класу труби, закінчивши з відзнакою Львівське музичне училище, а відтак консерваторію імені Лисенка у 1963 році. Мирон Старовецький за направленням почав працювати у Тернопільському музичному училищі імені Соломії Крушельницької. Тут впродовж 35 років він навчав найвищої майстерності гри на трубі. Педагогічний досвід Мирона Старовецького продовжують його учні, нині викладачі Тернопільського музичного училища. Заслужений працівник культури України Богдан Процак та Богдан Джиграй. Десятки вихованців Мирона Старовецького працюють у школах естетичного виховання, артистами професійних оркестрів в Україні, а також у США, Канаді, Ізраїлі, Франції. Мирон Михайлович Старовецький – це мій учитель, який навчив мене, який дав мені освіту, який допоміг мені поступити в вищий учбовий заклад, і який взяв мене на роботу. І я скільки буду жити, стільки буду пам'ятати цього вчителя, і буду весь час йому все життя вдячний. Аби вшанувати пам'ять Мирона Старовецького, його учні у 1999 році започаткували конкурс молодих трубачів, надавши йому ім'я свого вчителя. Спочатку конкурс мав статус всеукраїнського, а згодом став міжнародним. Цього року конкурс проводять вп'яте. За звання кращих змагаються молоді трубачі з України, Росії, Білорусі, Польщі. От ми зараз прослухали до обіду 18 учасників молодшої групи. Я вам скажу, я не маю права говорити, тому що ми будемо вирішувати це колегіально, але дуже є яскраві виступи. Ми дуже задоволені і загальним рівнем. Рівень піднімається конкурсу. Якщо взяти 2 роки пройшло всього від минулого конкурсу, то от загальний рівень він пішов. Значить, конкурсом ми проводимо недаром. І то є важне для нас, для трубачів. Це є важливо для нас. Трубачів, що чи з Польщі, чи з Англії, чи з Росії, ми можемо приїхати сюди до Тернополя. Бо серед європейських конкурсів це один із найважливіших конкурсів, я вважаю. Я думаю, що в майбутньому ще більше трубачів буде приїжджати. Владислав Спиридоненко із Сєвєродонецька у Тернополі на конкурсі трубачів вдруге. Попереднього разу Владислав здобув перше місце. Це чудова можливість зустрітися з представниками інших країн, яких так Польща, Білорусія. Дуже чудово. Місто також дуже красиве. Одно задоволення тут знаходитися. Після прослуховувань на конкурсі проводять майстер-класи. Нам дуже приємно, що до нас приїхав всесвітньо відомий трубач з Лондона, з Англії, Пол Арчібальд, який зараз працює в журі, і сьогодні у нього майстер-клас в приміщенні музичного училища. От. Є в нас, і вже своїми студентами, оскільки він вже другий раз, професор Академії музики російської імені Гнєцинди в Москва, Володимир Пушкарьов. Урочисте закриття та нагородження переможців 5-го міжнародного конкурсу трубачів імені Мирона Старовецького відбудеться в суботу, 10 листопада о 14-й годині в актовому залі Тернопільського педагогічного університету.